Поліцейський, який бігає о 5-й ранку з голим торсом в будь-яку погоду і мотивує інших сьогодні, цей спортсмен у нашій студії. Отож, зустрічайте, Євген Сонник. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас і будемо говорити сьогодні про те, що вас могло змінити. Чому ви обрали саме такий шлях? Шлях здорового способу життя і ви стали іншою людиною. Доброго дня. Ну, по-перше, хотілося б зазначити, що я звичайна людина і, як у звичайної людини, мабуть, є свої якісь життєві шляхи, які людина проходить. І в якийсь момент, це десь приблизно 36 років, у мене стало, що якесь повне вигорання. І на зв'язку з цим почалось заїдання, якось такого, значить, і почала набиратися вага. Я почав себе відчувати дуже погано. І смисл життя якось, знаєте, трошки погас. Щось потрібно було змінювати цьому на напрямку. А що вплинуло? Вигорання з чим було пов'язане? З роботою? З роботою, з життям якимось. Все взагалі, воно докупи якось насобиралось, наскопичувалось, знаєте. І вирішив, потрібно щось змінюватись. Почав десь дивитися якісь ролики, почав читати якусь інформацію. І взагалі в мене такий був, знаєте, такий момент в житті, коли я зранку встав і пішов 38 кілометрів. Просто так? Пішки? Просто так. Встав і пішов, так. Да. Як от, я кажу, знаєте, як Форест Гамп. В житті один в один. 38 кілометрів я нарисував собі деякий маршрут. Куди дійшли? Це кольцевий маршрут. Кольцевий назад маршрут. Повернулися? Да. Угу. Там по колу. Значить, 38 кілометрів десь зайняло в мене 7,5 годин. І я йшов, дивився свої світлини в телефоні. І дивився, що нічого яскравого в житті і запам'ятовуючого в мене немає. І взагалі ти думаєш, що потрібно щось змінювати, тому що життя воно одне. І в зв'язку з цим людина повинна залишити якийсь, я не знаю, слід в цьому житті. Оце ви таким були. Ми зараз просто бачимо ті світлини, з чого все і починалося. Тобто ви були таким. Так. Я коли глянула на вас сьогоднішнього і вас порівняла з тим, який ви був, я подумала, що це дві різні людини. Ви дуже змінилися, ви просто кардинально змінилися. І внутрішній стан змінився. І видно, що там такі були очі, і справді трохи вже не такі яскраві. Не було отого вогню, не було запалу. Зараз ви просто світ. Це що змінило вас так? Насамперед, це все внутрішня свідомість і взагалі-то спорт, заняття бігом, це, знаєте, як от цей час я можу зазначити, що почитав деяку літературу, що це гормони щастя, виброс ендорфіна. І людина просто-напросто, вона повинна насичати себе позитивною енергією. І взагалі, якщо це зранку, це взагалі вона просто летить. Та ви тут летите. Сіяє, знаєте, і це коли зранку ти вибігаєш, хочу попередити, що кожного разу це боротьба з зоною комфорту. Не буду вставати, сьогодні погана погода, щось там десь чуєш дощ, ні. Встаєш і думаєш, результат цього – це результат, коли ти закінчуєш тренування, біг. В середньому десь для мене десь 10 кілометрів. Достатньо. Кожного ранку 10 кілометрів ви бігаєте? Дивіться, я скажу так, що спочатку це було кожного ранку. Взагалі-то потім я відчуваю, що по своєму фізичному стані, що трошки навантаження велике, і я отримую незадоволення, вже якесь таке… Стресове таке состояння, потрібно його змінити, тому що не занадто повинно бути всього, так? Так, так. Організм, він не може перестроїтись і набрати тих мікроелементів для повноцінного життя. Угу. А от ви розповідали, що ви спочатку ходили, так. А в який момент настало бажання бігати? Дивіться, я вам скажу, що
Біг, він якось сам по собі почав, зранку коли став, думаю, не буду йти, а пробіжусь. Пробіжуся, тому що вже система серцево-судинна система, вона закріпилася, укріпилася. І, в принципі, почав по 2-3 кілометри важко, але результат цього – це позитивна енергія, і ти просто починаєш зранку, і на цілий день тобі вистачає цієї енергії. Ось. Ну, ви справді така щаслива тут людина, видно, що задоволений. Це що, постійно так буває? Оце щастя приходить до вас після бігу? В мене навіть є така, знаєте, як закон такий виробився від мене. Коли в тебе щось трапляється, вставай, біжи. Стресова яка ситуація, біжи. І в мене взагалі, коли мені друзі, товариші кажуть, пішли пограємо в футбол. Чи десь на якійсь там горку, ну, на лижах, для мене, напевно, якась така історія для того, щоб повредити ноги, щоб, ну, тобто, це, звісно, стрес така. Не буду від чого напитуватися енергії позитивної. Відмовляєтеся ви? Ну, взагалі-то стараюсь так. Дозувати. Десь можна сходити, але перевага – це ваш біг, це ваш спорт, це внутрішній стан, який потрібно постійно підтримувати. Хотів ще зазначити, що людина – це… і застередити, що значить, це є така спортозалежність. Людина ж в будь-якому випадку при отриманні ендорфіну гормону, йому потрібно взагалі завжди його підвищувати. Підвищувати, мені спочатку вистачало тільки ходити. Потім це біг, короткі дистанції, потім трошки більше. Потім це вже з голим торсом, час маржування і взагалі-то якісь вправи, це турнік, брусья. І все це взагалі, воно в комплексі. А як ви думаєте, що далі буде? Вже ж все випробували. Люди, мабуть, дивляться взимку на вас в шубах, вони вдягнені, у них там 10 одягів на собі наділи, а ви голий. І що вам кажуть? Як вас зустрічають? Взагалі-то я вам скажу, що людина по своїй натурі, він, мабуть, такий є... В середньому такий скритний, людина, яка не хоче виділятися ніде, нічого не показувати. Але ж інші повинні зрозуміти, що як ти сам до себе відносишся, всім байдуже на тебе. В моменті так. Потім вони забувають про тебе, і в них у самих є свої повсякденні якісь проблеми, на які вони переключаються. Оце і для мене саме найважливіше, це, мабуть, моє внутрішнє становище, ставлення. І якщо я буду якомога виглядати собою, а не наіграно, вона і є тою зворотньою енергією, яку люди і отримують від мене. Ну, це що стосується ваших мотиваційних навичок, які ви вже здобули. І почали ж ви ці навички здобувати саме через біг. Так. Ось він допоміг вам це зробити. А взагалі, яка була мета з самого початку? Ви хотіли стати іншим? Дивіться, по-перше, це змінити себе, як фізично, так і зовнішньо, так і внутрішньо змінити себе. Потім, коли це почалося, значить, трансформація. А швидко певна, вона стала? Ну, десь на протязі року. І коли ти розумієш, що це тобі допомогло, а біля тебе є такі люди, я зрозумів, що потрібно давати зворотній зв'язок. У зв'язку з тим, що, як ото кажуть, знаєте, від наповненого серця вуста кажуть. А я бачу, як ви постійно кажете: «Привіт! Привіт усім! Вставайте! Не лежіть! Ідіть бігайте! Сьогодні мороз, сьогодні мінус 17! Роздягайтеся і біжіть!» Я просто це все дивилася і думала, ну, а як же люди реагують? Чи є вже ті, хто побіг разом з вами у мінус 17 з голим торсом?
Я вам скажу, що так є, звичайно, є. Я не хочу на себе, знаєте, як багато дуже брати, але скажу, що є. І вони про це знають, ці люди. Мені дуже приємно, що вони дають зворотній зв'язок. І я вам скажу, знаєте, як от для всіх, коли ви бачите, що людина, яка займається спортом на свіжому повітрі, біжить, давайте обрати зв'язок, якщо ви їдете, фа-фа там зробіть, ну, не заважаючи, звичайно, правилам дорожнього руху, але ж давайте зв'язок для того, щоб підбадьорити цю людину, яка своїм виглядом показує, що вона хоче змінитись і стати ще краще. А прощайтесь, будь ласка, чаєм. Пане Євгене, а от ви почали брати участь у різних марафонах, забігах з великою кількістю учасників. І коли багато бігунів збираються в одному місці, то ось така енергетика з'являється, яка наповнює кожного. Що вас спонукало взяти участь саме у таких забігах і які є результати на сьогодні? Дивіться, ну якщо в двох словах, хочу відмотати трошки назад. І я живу в сільській місцевості Сурсько-Литовська Дніпровського району. І така ситуація, що коли почав я бігати, ходити, я один, так, одна така людина. І почав шукати однодумців. В нас є, я знайшов їх в місті Дніпро, є біговий клуб, він називається Long Run Дніпро, де збираються такі, ну, невелика, значить, однодумців кількість, які зазначили, що проходять у нас певні марафони. Певні марафони. Перший марафон був у 2019 році, він проводився тут, в Дніпрі, за підтримки мерії нашої. Ось, і я вам скажу, що коли я перший раз потрапив на цей напівмарафон, оце і дав відлік, що я все роблю правильно. Це, знаєте, ця атмосфера цих людей, однодумців, яких ти бачиш, взагалі ти прийшов і такий... Я не один такий. Так, і дивишся, що ти не один такий, і думаєш, оце да, оце норм, і ти думаєш, що це состояння, яке ти хочеш... Взагалі-то завжди отримувати. І в мене є зазвичай, значить, які результати. Тільки по Україні я пробіг два марафони, потім певні обставини заважали мені. Но людина, яка займається бігом, в частності, знаєте, все-таки починаєш історію вивчати, і де проводяться найбільші марафони. І хотілося, звісно, потрапити на один із таких всесвітніх марафонів, таких як в Бостоні, Нью-Йорку, в Берліні, в Лісабоні, так, де однодумців там, ну от, по прикладу, заявки, мільйони заявок на всесвітні марафони, а участь можуть прийняти тільки, по прикладу, в Нью-Йоркському тільки 50 тисяч людей. А відбирають за якимись результатами? Різні там, і є різні локації, ну не локації, різні категорії, да, і значить, покупають, купляють ці квітки, є, виграють, лотереї є, і ще декілька варіантів. А результати які от з цього марафону? Ви перший десь прибігли? Ну, перший ні, тому що це для мене, знаєте, біг – це якась стиль життя. Тому що я зазвичай, я вам скажу, на своєму досвіді бачу, що люди, які якісь результати у вигляді нормованого часу, вони просто вигорають. І коли досягають якоїсь цілі, вони, ну, то есть ціль їхня, по прикладу, вибіжати там, з 3 годин марафон, 42 кілометри. Ну, тобто це не ваша мета, не так? Мета не моя, це підтримка внутрішнього стану мене для того, щоб далі щось створити і давати зворотній зв'язок людям і залишити якийсь після себе слід. А як змінилося ваше життя і чи стали ви іншим поліцейським, наприклад? Чи стали ви інакше дивитися на людей, на злочини, які скоюються? Тобто як вплинула оця переміна на вас як на особистість і на вашій кар'єрі, як вона відобразилась? Дивіться, ну, по-перше, я вам скажу, що зі своїм досвідом 25 років, скажу, що
психоемоційний стан, він дуже такий, знаєте, як профдеформація, вона дуже така впливає на людину, особливо поліцейську. І в цьому випадку я трошки зазвичай став добрішою, спокійнішою і розсудливою людиною. І все ж хочу сказати і, знаєте, донести людям, що дійсно слово, по-перше, щоб щось зробити, тобі потрібно подумати. Якщо щось сказати, подумай, прежде чим щось, в общем, не скої да. Нічого поганого, перш ніж ти двічі не подумав. Так, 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 так. І взагалі-то людина, люди, багато які мене вже впізнають, кажуть, що супер, супер, поліцейський, який є, мотивує, це, знаєте, яка визиває більш довіру, яка по різним причинам трошки до поліції знизилася. Я хотів би зазначити, що поліція, по-перше, це друг, товариш і система, яка державою сформована для захисту. Тобто тепер до вас можна звертатися як до захисника, до людини, яка в будь-якому випадку розбереться з ситуацією, порадить і дуже впевнено і довірливо зможе вплинути на цю ситуацію. Тобто ви розбираєтеся як із порушником, так і з тією людиною, яка стала жертвою. Так. І так. Ось саме такий баланс і внутрішній світ ваш, який змінився, допомагає вам стати кращим поліцейським. 100%. Так. А як ви думаєте, оце, можливо, поліцейський майбутнього? От як би вам хотілося, щоб були поліцейські? Як взагалі ваші колеги на вас дивляться? Ви ж інший тепер. А ви знаєте, люди, колеги, вони по-різному. По-різному, хто як. Ну, взагалі-то, більша сторона колег – це тільки приємно. Підтримують. Підтримують, да, підтримують, кажуть, молодець, все добре. Ви собою задоволені? Я, знаєте, задоволений собою. Більш того, людина не може зупинятися на досягненому. Вона повинна тільки йти вперед, тільки, як то кажуть, з цілями і тільки-тільки вверх. Які зараз у вас цілі з'явилися і що ставите на мету? На мету я хотів би поставити те, що маленька мета – це пробігти марафон на якійсь європейської країни. А на довгострок – це давати зворотній зв'язок людям по зміну себе, як зовнішнього, так і внутрішнього. Я вам дуже дякую за мотивацію і взагалі за ті зміни, які зробили з вас іншу людину, і ви цим задоволені, і це найголовніше. І дякуємо, що до вас звертаються люди, і вже є приклади, якими ми можемо пишатися. Тобто це люди, які змінили себе, змінили свій стан, внутрішній стан свій, і зараз вони вже можуть бути спокійними, що зробили все правильно. Євген Сонник сьогодні був у нашій студії, дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.